Українські миротворці 18-го окремого вертолітного загону забезпечили роботу вулканологів на поверхні одного з найбільш активних вулканів Африки – Ньям-Лагіра. Його основа зливається з сусіднім вулканом Ніран-Гонго, останнє виверження якого відбулося в травні цього року і забрало життя більше 30 осіб. Обидва вулкани входять у гірський хребет Вірунга, який входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Дослідження вулканічної діяльності є вкрай важливим, майже поруч розташоване місто Гома, в якому проживає близько 2 мільйонів осіб. Про те, як минув політ у кратер діючого вулкану, телеканалу «Правда тут» розповіли з перших уст. Ми отримуємо завжди свої задачі від місії ООН щодня, тому посадка на вулкан не була виключенням. Політ було сплановано рано вранці, тому що зараз у нас сезон дощів і зазвичай вулкан знаходиться в густих марах в день. У нас політ був на висоті більше 3000 метрів, тому це значно ускладнило польотне завдання і керування вертольотом. Також у нас всі льотчики дуже підготовлені, тому для будь-якого льотчика це не є великою проблемою. Але посадка на кратер діючого вулкану – це зазвичай не дуже впевнена річ. Ми зробили декілька обльотів цього майданчику, впевнилися в місці посадки та виконали посадку з наших розрахунків. Наші розрахунки були вірними, тому ми виконали посадку без перешкод. Але з обмеженням часу та погіршенням погодних умов ми виконали швидкий зліт, і наше завдання було виконано добре.